Навіть кілька годин не протрималося чергове пасхальне перемир'я на фронті. На Донбасі поранено одного військового, а все через те, що проросійські найманці відкрили вогонь в бік позицій наших армійців із забороненого мінськими домовленостями озброєння. Як бойовики нехтують домовленостями своїх російських кураторів – дивимось. І спочатку перемир'я на Донбасі оголосили черговий пасхальний режим тиші. Закономірно і очікувано виконувати його вирішили лише воїни об'єднаних сил. Терористи ж вгатили у його перші хвилини. 12.20, 12.55, 2.10, 5.25, 5.55 і утром снайпер бив. Ну, таке у нас перемир'я. У сусідній кімнаті капелан Феофан спокійно нарізає побратимам салат. Для нього це вже третій Великдень на фронті. Чи був хоч один спокійним, не пригадує. Мабуть, ні. Ну, в момент, коли от вони посвятять у себе, от, коли вони вже нахрестосяться, то вони забувають, що то свято. От. А ми чемні. Ми нікого не ображаємо. Далі на позиції розташований капличка ієромонаха. Тут у пана Феофана, нашого капелана, капличка імпровізована. Хлопці виходять на бойове чергування під кулі та снаряди ворожі. Просять у Бога, Матері Божої допомоги. І це добре, тому що на війні невіруючих немає. Військові на передовій кажуть, режим тиші односторонній. Просто нам сказали, що є перемир'я пасхальне. Фактично все от так. Зі стрільбою. Ми тільки що теж стріляли, десь півчасика назад. З чого? Стрілкове. Тут просто дуже маленьке розстояння, тому чим-то тяжелим стріляти немає сенсу, можна в своїх попасти. А стріляють стрілково і гранатомет. І скрутки. Після цих слів по наших позиціях лунають одиночні постріли. Ну от самі все слышали. Какое перемир'я? Ровно в 12 часов сьогодні вони з чотирьох сторон відкривали вогонь зі стрілкового. Ну так, да, стрілкового такого тяжелого нічого не було. Ну, слово перемир'я – це тільки з наших уст звучить, не розстрілюють нас під це слово. Каспер уже вчетверте перебуває на передку під час пасхального режиму тиші. Щоразу ворог поводить себе однаково. Найбільше згадує 14-й рік. Так, нормально було під артилерію, під міномети, під обстріли, під хороші попадали. Зараз усе ж тихіше, принаймні калібри менші. Але стрільці не змінилися, вони ті самі, запоребрикові. Є такі по перехвату, навіть не розуміють, що таке Колорадо. От ми їх слухаємо, а один у другого спрашивают, а що таке Колорадо? Тобто вони з якоїсь стані Рязані, там не росте картошка і там немає колорадських жуків. Він навіть не розуміє, що таке Колорадо. Воїни об'єднаних сил готові відповідати вогнем у відповідь. А про нищівну силу української армії шкідники чудово знають. Новини, правда, тут.